Інформаційний підсумок подій понеділка, 25 липня, у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. Ворожа атака по Дніпропетровщині. Війська Російської Федерації вдарили по трьох районах області. Підготовка до навчального року. На Дніпропетровщині рятувальники перевіряють укриття в закладах освіти. Пройти усі психологічні стадії прийняття, знищити Путіна та зробити донат на ЗСУ. У Дніпрі презентували нову виставку. Війна триває. Розпочався шостий місяць повномасштабного вторгнення Росії на територію України. 152-гу добу наші захисники героїчно протистоять ворогові. Найтяжчі бої тривають на сході країни. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній інтерактивній мапі. На Харківському напрямку ворог обстрілював в районах населених пунктів Харків, Малинівка, Борщова, Іванівка, Питомник, Нове, Руські Тишки, Петрівка, Дементіївка, Гусарівка, Пруднянка, Шаповалівка, Рубіжна Шевелівка, Дуванка, Моспа Нове, Руська Лозова та Михайлівка. Завдав авіаційного удару біля Пруднянки, Петрівки та Явірського. На Слов'янському напрямку рашисти направили вогонь на райони поблизу Норцівки, Богородичного, Петрівського, Барвінкового, Костянтинівки, Нової Дмитрівки, Долини, Нової Миколаївки, Карнаухівки, Дібрівного та Чепілля. На Краматорському напрямку обстріли зафіксовано біля Кривої Луки, Платонівки, Сіверська, Верхньокам'янського, Званівки, Іванодар'ївки та Спірного, а авіаудари неподалік Григорівки і Серебрянки. Штурмові дії в напрямках Берестове, Іванодар'ївка та Верхньокам'янка, Іванодар'ївка українські воїни відбили та змусили окупантів відкотитися назад. Противник веде наступ неподалік Спірного, бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював райони населених пунктів Берестове, Білогорівка, Солодар, Бахмутське, Покровське, Яколівка, Яколівка, Курдюмівка, Бахмут, Весела Долина, Новолуганське, Зайцеве та Травневе. Окупанти завдали авіаударів біля Солодара, Покровського та території Вуглегірської ТЕС. Штурм у напрямку Вершина Луганське завершився для них провалом та відходом назад. Ворог веде наступ в напрямку Миронівське-Луганське. Бойові дії тривають. На Південнобузькому напрямку обстріли в районах населених пунктів Потьомкине, Червонопілля, Квітнева, Киселівка, Партизанське, Первомайське, Луч, Посад Покров. Благодатне, Шевченкове, Прибузька, Степова Долина та Нова Зоря. Ворожа атака по Дніпропетровщині. Російські війська всю ніч обстрілювали область. Вдарили по трьох районах – Нікопольському, Дніпровському та Криворізькому, внаслідок чого є руйнування та постраждалі. Докладніше про нічні обстріли розповість Ангеліна Машенцева. Нікопольський район ворог кілька разів накрив вогнем з РСЗВ, випустив близько 40 реактивних снарядів. Під удар потрапили одразу дві громади – Марганицька та Мирівська. В останній пошкоджені 6 приватних будинків та газовід. Внаслідок обстрілу постраждала 10-річна дівчинка. Їй надана медична допомога, наразі вона лікується вдома. Крім того, близько 23 години ночі рашисти випустили дві ракети по Дніпровському району. Вони влучили по сільгоспідприємству у Любимі. Мівській громаді там сталося займання двох ангарів. У Дніпровському районі прильоти прийшлися по агрокомплексу Любимівської громади. Загорілося два ангари з соломою. Пожежа охопила територію в 2500 квадратних метрів. Вогонь приборкували 24 рятувальника та 6 одиниць пожежної техніки. Ніхто людей не постраждав. На місці залишилась воронка та безпечні уламки ракети. Пошкоджені декілька будівель. У Криворізькому районі ворог обстріляв зі ствольної артилерії Зеленодольську громаду. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. Всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською областю, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, не опускаємо руки, віримо нашим могутнім воїнам. Перемога буде за нами в 300%, ніхто не сумнівається і ви не сумнівайтеся. Ворог продовжує атакувати Криворізький район.
Найбільше від обстрілів потерпає Зеленодольська, Апостолівська та Широківська громади. Минулого тижня в місті Апостолове російські терористи знищили 52 приватні будинки та 3 школи. Наразі розглядається можливість дистанційного навчання. Також рятувальники продовжують знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Лише за минулий тиждень працівники ДСНС ліквідували більше 200 снарядів. На всій території на сьогодні в нас працюють всі комунальні заклади, забезпечені всім світлом, вода, газ також все працює. Лікарні в повному обсязі виконують свої поставлені задачі. Місцеві мешканці не бажають виїжджати, залишаються на місцях для того, щоб вивезти. У нас є і залізнична колія, є потяги, є автобуси. Це вже за шостий місяць війни в нас відпрацьовано. В Дніпрі гвардійці затримали особу, яка причетна до умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На одному з блокпостів на в'їзді до міста правоохоронці зупинили машину. Під час спілкування з водієм та перевірці його документів виявили, що чоловік проходить за орієнтуванням. Підозрюваного одразу затримали та передали поліції. На Дніпропетровщині рятувальники перевіряють укриття в школах та вишах. Адже за наказом Міносвіти новий навчальний рік розпочнеться в тих закладах, де є сховища. Тож ДСНС інспектує цокольні та підвальні приміщення. Особливу увагу звертають на те, чи є аварійні виходи, вентиляція, дизельні генератори, вода та первинні засоби пожежогасіння. А також перевіряють санітарний стан приміщень. Після завершення даних робіт комісія навчального закладу, до якої залучаються фахівці ДСНС та Держпродспоживслужби, обстежує дані приміщення та надає акти до органів влади, на підставі яких дані найпростіше укриття беруться на облік та надається дозвіл на прийом укриваємих. І по завершенню всіх цих робіт буде прийнято рішення щодо розпочатку навчального року та формату, в якому будуть навчатися в кожному навчальному закладі. Виступати на публіці та вміти спілкуватися. У Дніпрі волонтерський штаб «Українська команда» навчає правилам комунікації. Що і як сказати, аби тебе правильно почули? Та головне, як налагодити зв'язок з бійцями та вимушено переміщеними особами. Докладніше далі у сюжеті. Нам потрібно психологічно підтримати, вислухати. Ось так Сергій виступає із своїм завданням на тренінгу з комунікації. Чоловік живе у Підгородному і хоче налагодити зв'язок із військовими і тими, хто через війну опинився у Дніпрі. Люди, які повертаються звідти, вони відчувають біль. Про тренінг із комунікації почув від друзів і вирішив, такі знання йому допоможуть у спілкуванні з новими сусідами. Я хочу впровадити більш якісні відносини між людьми, які залишаються тут, на території вільній на сьогоднішній день, дякуючи нашим Збройним силам України, та тими людьми, які повертаються з окупованих територій, та військовими. Як правильно говорити із тими, хто втратив все через війну, і як привернути їх увагу, і головне – допомогти. Саме цьому навчає тренерка та коуч пані Наталя. Каже, між собою учасники постійно розігрують різні ситуації. У нас дуже багато практики. Комунікації неможливо навчитися через просто знання. Учасники зараз відпрацьовують свої меседжі, відпрацьовують ті виступи або думки, які вони хочуть донести в суспільстві до інших людей. Тренінг дводенний, всього 14 учасників. Саме небайдужі активісти і попросили, аби їм організували таке навчання, кажуть волонтери. Бо війна у нас гібридна і кожен воює на своєму фронті. Ми навчаємо наших активістів для того, щоб вони спілкувались, знаходили якусь ниточку, так, взаємодії з місцевою владою, з волонтерами, з іншими активістами, які так само працюють на їх територіях, для того, щоб зробити якісь, можливо, проекти разом з внутрішньо переміщеними особами. Цього разу на тренінг приїхали учасники, які проживають переважно у Дніпровському районі. Наступне навчання волонтери планують проводити за заявками активістів. Юлія Дорошевич, Антон Панасенко, новини 9 каналу. У міській раді пояснили,
чому депутати понизили розмір плати за землю та податок на нерухомість саме з початку наступного року. Нагадаємо, таке рішення на позачерговій сесії міськради прийняли півтора тижні тому. Таким чином, обранці вирішили підтримати бізнес на час війни. Рішення вступить в силу з 2023 року. Втім, чиновникам почали дорікати, що послабити оподаткування можна одразу, не чекаючи півроку, змінюючи податкові ставки. У міській раді відповіли, такі дії суперечили б статтям податкового кодексу. Тобто ставки може бути змінено виключно до 15 липня поточного періоду відповідним рішенням міської ради. Опубліковано це має бути до 25 липня. Пізніше, згідно податкового кодексу, змінювати вже не можна. І такі рішення, відповідно, набирають чинності з 1.01.2023 року. Неприйняття. Майже 200 картин українських митців, 6 концептуальних залів та місце, де щодня помирає Путін. 23 липня у Дніпрі відкрилась благодійна виставка. Мета проєкту – нагадати, як кожен з нас переживав усі стадії прийняття війни, а можливо й досі проходить одну з них. На виставці побувала і Наталя Кузьміченко. Виставка «Неприйняття» складається з 6 залів, кожен з яких відповідає за певну стадію прийняття ситуації. Концепція побудована так, аби, проходячи з одного залу в інший, людина згадала ці емоції. Виставка є трансформацією, тому що ти проходиш з кожної зали і або відчуваєш ті емоції, які були в нас на початку війни, або ти робиш для себе якісь нові висновки. Концепція називається «Неприйняття», тому що ми вважаємо, що цю війну не можна приймати, а потрібно діяти, щоб перемогти і робити це разом заради спільної перемоги. Усі картини створені українськими митцями. Одні приїхали з-за кордону, інші створили спеціально для цієї події. Але у нас дуже потужна концепція, це психологічна виставка, трансформація. І тому то було складно, звичайно, знайти ті роботи, які нам підходять, відібрати їх і вам представити. Але мені здається, що ми справилися на всі 100%, принаймні я дуже-дуже задоволена. Особливу атмосферу створюють не лише картини митців, а й декорації навколо. Вагоме значення для виставки тут має кожна деталь. Оці кроваві сльози, які з кожної зали відображені в нас в нитках, вони супроводжують нашого гостя від стадії до стадії, і на прийнятті вони скінчаються як символіка того, що потрібно зібратися силами, прийняти і почати діяти. Це зала прийняття. Наші кроваві сльози скінчуються. І ми навпаки потрапляємо. У нас тут є такий символічний рефрен того, що телефонує війна, і дзвінок вже прийнятий як 8 років. Родзинкою виставки є місце, де щодня помирає Путін. Зробивши донат на інстаграм-сторінці, можна виграти можливість обрати, яким способом буде знищено скульптуру терориста. Щодня до закриття виставки, 23 серпня, тут будуть знищувати неприємну людину. Кожного дня він буде помирати по-різному. Ми анонсуємо варіацію смерті, і люди роблять онлайн-донати. Я нагадую, що виставка благодійна, всі зібрані кошти підуть на ЗСУ. І там у рандомному форматі, там зробили 30, 50, 100 донатів, обрали переможця, і він може із лоту обрати, якою смертю саме сьогодні буде знищено цю скульптуру. В день відкриття можливість знищити Путіна виграли за 3,5 тисячі гривень. Давайте разом на рахунок 3. 1, 2, 3! Виставку також планують вивезти за кордон, аби люди, котрі лише чули про війну, змогли відчути емоції, які переживав кожен українець. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Кінотеатр, попкорн та стендап. Цими вихідними благодійники збирали 50 тисяч на тепловізор для полку Сил спеціальних операцій «Азов». Волонтери клубу «Світло» наприкінці тижня вже влаштували благодійні стендапи у підвалі, музеї та кав'ярні. Цього разу «Вечір гумору» організували у кінотеатрі. Побувала там і наша знімальна група. Поаплодуйте чесно, хто вже з'їв попкорн. Ви дуже нетерплячі. Попкорн?
Зал кінотеатру та замість кіно – виступи коміків. Стендап-клуб «Світло наприкінці тижня» влаштував черговий благодійний концерт. Це захід, який спрямований на те, щоб зібрати 50 тисяч для наших друзів ССО «Азов», котрі служать на тепловізор їм. От, і ми збираємо разом з фондом «Патронус», це команда інформатора, от ми з ними зібираємо. Гроші, розповідає засновник клубу, збирають із двох джерел – з продажу квитків на стендап-концерт і з аукціону. Лоти на кожному заході – різні. Цього разу виставляли футбольний м'яч та футболку, розмальовану вручну. І я вирішила на аукціон зробити щось дуже особисте, написати гарне слово і намалювати йому ілюстрацію. Виглядає, як ніби дитина наблювала, але... Коміки, які виступають на сцені, знайомі ще з Ліги сміху. Під час війни згуртувались навколо спільного бажання допомогти друзям з полку «Азов». Це класичний стендап-концерт, тобто буде виступати декілька коміків з різними думками, які виступають в різних жанрах і, в принципі, діляться якимось своїм досвідом через призму стендап-комедії. Уже дійшли до того, що залучаємо все більше і більше коміків не з міста Дніпро, бо, на жаль, їх дуже мало зараз, і ми кого могли задіяти в Дніпрі з коміків, ми вже задіяли. Тому хочеться для нашої аудиторії показувати, що стендап-комедія, вона не тільки в Дніпрі є, але вона є і в Києві, і в Одесі, і у Львові, і у Харкові, і в Запоріжжі. Гості стендап-концерту розповідають у захваті від ідеї, адже мають змогу і допомогти бійцям, і трохи відволіктись від реалій сьогодення. Ми вже закалібались сумувати і вирішили, що нам терміново потрібно посміятись. Прийшов відвлечься від плохих мислей, посмотреть на ребят, послухати шутки. Загалом великі стендап-концерти благодійники влаштовують раз на місяць. Частіше кажуть, немає сенсу, бо не зберуть необхідної суми, аби дійсно допомогти бійцям. Попереду обіцяючи багато заходів і важливі закупівлі на допомогу ЗСУ. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Добре, 2701. Ну, 2750, братики, ну не гризіть, пожалуйста. На цьому всі новини понеділка, 25 липня, очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Віримо в наші доблесні збройні сили та наближаємо перемогу кожен на своєму фронті. Слава Україні!